Шановні користувачі, за допомогою програми МЕДОК ви можете обмінюватись податковими накладними зі своїми контрагентами та реєструвати їх у ЄРПН. Податкову накладну можна створити у розділі «Реєстр первинних документів» за допомогою відповідної кнопки «Створити податкову накладну». Реквізити вашого підприємства заповнюються автоматично, згідно даних, що містяться у карті підприємства. Заповніть податкову накладну необхідною інформацією. Порада. Коректне заповнення довідників пришвидшить роботу з документами. Підпишіть документ відповідним комплектом ЕЦП та відправте контрагенту на погодження. Контрагент отримає податкову накладну за допомогою кнопки «Отримати повідомлення» на панелі інструментів. Отриманий документ збережеться в реєстрі первинних документів. Для подальшої роботи з документом його потрібно відкрити та у вкладці «Наступні дії» обрати необхідну операцію. Для того, щоб затвердити податкову накладну, контрагент натисне «Погодити документ» та підпише його відповідним ЕЦП. У разі позитивної відповіді на документі поставиться штамп «Документ прийнято контрагентом». Ви отримаєте відповідь, як і звичайно, вхідну кореспонденцію. Отримана позитивна відповідь прикріпиться до вашого документу, збереженого у реєстрі первинних документів. Після погодження документу з контрагентом ви можете зареєструвати податкову накладну, натиснувши кнопку «Відправити у ДФС». Через деякий час ви отримаєте відповідь з результатом перевірки. У разі позитивної відповіді на документі поставиться штамп «Зареєстровано у ЄРПН». Ви можете відправити позитивну квитанцію своєму контрагенту. У контрагента відповідь прикріпиться до погодженого ним документу.